Харків оживає та повертається до нормального життя. На вулицях значно збільшилась кількість містян, а на дорогах – автовласників. І тому підтвердження затори в години пік. Хаотичному розміщенню машин по мегаполісу, як це було у перші місяці 2022 року, зась. Тож до міста повертаються правила цивілізованого паркування. Згідно сесії Харківської міськради, на баланс комунального підприємства «Шляхрембуд» було передано близько 55 спеціальних майданчиків для паркування авто. На цих майданчиках будуть оператори паркування, котрі будуть допомагати автовласникам розташувати їхні авто та також слідкувати за порядком на даному майданчику. Також по всьому місту є багато майданчиків для паркування, котрі позначені блакитними смугами – це оплатне паркування, білими смугами – це безоплатне паркування, і жовті смуги, де заборонено парковку автотранспорту. Тариф за паркування ще розробляється. Ми зараз працюємо зі всіми великими містами України, як Київ, Дніпро, Одеса, де на даний час парковка година стоїть близько 20 гривень до 35 гривень. Це в залежності від району розташування даного майданчику. У зв'язку зі збільшенням автовласників в місті Харкові також збільшилися правопорушення з паркування. Тому, як і до війни, до повномасштабного вторгнення будуть інспектори з паркування, котрі будуть слідкувати за правильним паркуванням автотранспортів та виписувати штрафи за це. Сплатити за паркування на вулицях міста можна буде за допомогою додатку «Е-паркування». Мирне життя повертається до Харкова, як і до всіх його сфер. Одне з їх є паркування. Тому автовласників просимо ставити машини на спеціально обладнані майданчики та також паркувальні місця, щоб не заважати іншим учасникам дорожнього руху і не створювати аварійних ситуацій. Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.